Нового президента клубу обрали баскетболісти. Миколаїв зіграв з Чорноморцем. В студії працює Олександр Гордієнко. У спорткомплексі «Надія» відбувся брифінг керівництва муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв» з приводу обрання нового президента клубу. Брифінг розпочали з хвилини мовчання. Вшанували пам'ять президента баскетбольного клубу «Миколаїв» Миколи Боброва. Менеджер БК «Миколаїв» Олександр Бобров розповів присутнім, як обирали нового президента клубу. Про це керівників та команду повідомили електронною поштою. 9 серпня відбулася така ситуація. Нас поставили перед фактом про те, що відбулись зміни в списках членів клубу, що в свою чергу впливає на всю команду, на результат вибору президенту клубу. Представники БК «Миколаїв» написали позов до суду щодо порушень у процедурі виборів президента, яким став Андрій Черепанов, досі діючий президент фарм-клубу БК «Миколаїв» Ніко Баскет. Говорить, члени клубу запропонували йому посаду і він погодився. Коли буде рішення суду, я рухатимусь далі. Не в мою користь, я тоді буду поважати це рішення суду. Крім того, Андрій Черепанов запевнив присутніх вболівальників та керівництво клубу. До рішення суду не вступатиме уповноваження. Втім, перший наказ, як президент, вже надав. Во-вторых, ви ж не відповідаєте за свої слова. Ви тільки що сказали, що ви вступаєте на рішення суду. На зустріч прийшли вболівальники БК «Миколаїв». Виконавчий директор Олексій Бєсков та менеджер Олександр Бобров говорять, у клубу є ресурс. Команда може починати сезон без президента. Миколою Євгеновичем була розроблена така структура, що ми оптимізували всі витрати клубу і команди таким чином, що ми здатні далі існувати спокійно і розвиватися. Плюс у нас план розвитку побудований на кілька років вперед. БК «Миколаїв» – муніципальний клуб. Про це присутнім нагадав Олег Машкін, начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради. Чиновник звернувся до керівництва баскетбольного клубу «Миколаїв». Я не почув від вас сьогодні, від тих людей, які сьогодні працюють в клубі, що вас не влаштовує в тому, що переобрали президента. Процедура має бути дотримана. Мають члени клубу, від початку має бути кворум, обрати членів правління, а тоді вже президента. Вболівальники закликали керівництво клубу та новообраного президента домовитись. Мені кажеться, що вам, дядя, взрослих, треба буде говорити і провести ще одні вибори. Проблема в недотриманні процедури виборів членів правління та президента, говорить юрист Андрій Климович. Що можна сказати з юридичної точки зору? Потрібно проводити збори всіх членів клубу по тим реєстрам, які існували. Я не знаю, чи було це зроблено, чи не було. Тому в цьому і є питання. А якщо це оскаржувати через суд, перевіряти в судовому порядку, це може зайняти і рік, і два. Моя думка, що було б легше, якби провели нормальні збори, на яких були присутні всі члени клубу. Проте на сьогодні я цього не побачив, не почув. Ми звернулись за коментарем до президента Федерації баскетболу у Миколаївській області Олександра Раєвського. Він обіцяв прокоментувати ситуацію за 3 дні. Нагадаємо, з 2017 року президентом БК «Миколаїв» був Микола Бобров, який помер в червні поточного року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Вперше за 17 років на центральному міському стадіоні муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» у матчі 7-го туру першої ліги приймає одеський «Чорноморець». Останній офіційний матч між сьогоднішніми суперниками відбувся 24 квітня 2002 року у Миколаєві. Тоді теж грали матч чемпіонату країни.
Переможця не виявили – 0-0. Історія зустрічі між цими командами налічує 10 матчів. Окрім зазначеної нічийної гри, 7 разів перемагали одесити, миколаївці – двічі. У цьому сезоні після 6 турів Чорноморець посідає 7-му позицію, у команди Ангела Черв'єнкова – 9 очок. Корабели набрали 8 залікових балів, у таблиці команда Сергія Шищенка – 10-та. Поки це все, наступний випуск новин о 8:30.